ранку, 7:45, в ефірі «Факти» про головне на цю мить у студії Юлія Сенек. Львівська область може потрапити до червоної зони уже найближчим часом. Тут напередодні зафіксували найбільше 65 смертей через коронавірус. 55 пацієнтів померло на Донеччині, на Харківщині, Сумщині та Житомирщині також незабаром можуть посилити обмеження. У Харкові 600 ковідних викликів за добу госпіталізовують лише третину пацієнтів. В обласному центрі бракує медиків. На Дніпропетровщині збільшилась кількість ушпиталених, зайнято вже 95% ліжкомість. Осінні темпи заражень утричі перевищують торішні показники. До Запоріжжя напередодні приїхав очільник МОЗу Віктор Ляшко. Він заявив, окрім освітян та посадовців, імунізуватися зобов'яжуть працівників та інших сфер. І цей перелік розширюється, зокрема, на об'єкти критичної інфраструктури, важливі для економіки нашої країни, щоб вони не зупинялися. І розширюється на державні установи, підприємства, організації, а також на соціальних працівників. Незвичайна аварія сталася сьогодні уранці в Австралії. Потяг зійшов з колії після того, як врізався у викрадене авто. Машину покинули просто на переїзді. Поранено четверо людей, включно з машиністом. Поліція каже, це диво, що обійшлося без жертв. Місце аварії оголосили місцем злочину. Очевидці бачили, як невдовзі перед зіткненням звідти тікав чоловік. Його розшукують. 47% росіян не вважають себе демократами. Такі результати опитування, проведеного російським Левада-центром. При цьому 44% позиціонують себе як люди демократичних цінностей. І це на 6% більше, ніж 3 роки тому. Переважна частина прихильників демократії серед молоді, найпопулярніша партія «Нові люди». Старші частини дотримуються лівих соціалістичних поглядів. До кінця цього робочого тижня на трасі Київ-Одеса обмежать рух автотранспорту. Про це попереджає патрульна поліція Київщини. У зв'язку з будівництвом транспортної розв'язки ускладнений рух буде на 15-му кілометрі автодороги Київ-Одеса. У поліції зазначили, проїзд буде організовано однією смугою зустрічного напрямку, тож, вирушаючи у дорогу, зважайте на можливі затори. Обов'язкове відеоспостереження в дитсадках незабаром може з'явитися в Україні. Петиція про це можливе запровадження набрала необхідні 25 тисяч голосів. Тепер її має розглянути президент України. Ініціаторка звернення, блогерка Аліна Шаманська, пропонує владі обладнати камерами коридори, їдальні, спортивні та ігрові майданчики, навчальні класи та інші приміщення, крім вбиральні та роздягальні. Підписанти петиції переконані, що це зменшить число випадків жорстокого поводження вихователів з дітьми, а відеоматеріали за потреби можна буде використовувати як докази порушення прав дітей. Google представив перші у світі смартфони з Android 12, нові Pixel 6 та Pixel 6 Pro. Вони працюють на базі Tensor, першого призначеного для користування мобільного чипа Google, швидкі, розумні і безпечні. Унікальність телефонів у тому, що вони підлаштовуються під людину. Ціна стартує від $600, що значно дешевше за новинки інших лідерів ринку Apple та Samsung. Американський Ford представив оновлену модель свого хетчбека Focus. Новинка отримала більшу радіаторну решітку та інші світлодіодні фари. У салоні нова панель приладів, а сенсорний дисплей збільшився до понад 13 дюймів. Під капотом до літрових моторів на 100 та 125 та 155 кінських сил додався м'який гібрид. Заряджений Focus ST комплектуватиметься лише бензиновим двигуном на 2,3 літри та 280 коней. Ціна оновленого Ford Focus від $30 тисяч.